сумських школах можуть ввести пропускний режим. Про це заявив міський голова під час щопонеділкової апаратної наради. За його словами, наявність турнікету та електронних перепусток підвищить безпеку учнів та полегшить задачу охорони шкіл. Конкурс на скульптуру та назву скверу біля Макдональдсу оголосять у кінці жовтня. За словами головного архітектора Сум Андрія Кривцова, програма і умови конкурсу вже підготовлені. Початок конкурсу архітектори запропонували оголосити 23 жовтня. Три нові автобуси вже прибули у Суми. Три автобуси середньої місткості, покупку яких депутати схвалили заднім числом із третьої спроби, прибули до КП «Електроавтотранс». На яких маршрутах курсуватимуть нові автобуси, вирішуватиме тимчасова комісія.